об'єднання наше, не об'єднання, а формування, вірніше, у юридичному праві. Створено вже 20 травня, було зареєстровано в Державній службі реєстрації. Все в налогових, фіскальних службах, все зроблено, що банки відкриті. Визу цю, так, комнату нам теж виділили в під офіс, де ЖКП, ну там вони просять ще трошечки навести порядок, бо там у них вони склад. Отаке, так що там поприбирають, буде на складі. Це ж нова пошта. Так, це нова пошта, де субсидія. Там комнатка нормальна, хороша, там все, що все. Так, і які в нас напрямки будуть роботи? Це охорона правопорядку на загальноселищних заходах. Охорона правопорядку під час проведення розважальних заходів та спортивних змагань. Вечірнє та нічне патрулювання. Це вже ж представителям. Все з представителем органу поліції. Ілі з їхнім розрішенням, правильно? Покажемо в місті. Поки в місті, так. І допомога соціальним службам у профілактичній роботі з неблагополучними сім'ями та правопорушеннями неповнолітніх. Значить, взагалі-то мета створення такого громадського формування виникла набагато раніше, ніж вона створилася, правильно? Тобто, і виникла вона тому, що є велике бажання навести лад в селищі. Ми прекрасно розуміємо, що крім нас самих, правильно, у нас вдома ніхто порядку не наведе. Ця громадська організація в жодному випадку не заміняє роботи правоохоронних органів, правильно? Ця громадська організація є як допомога їм. І тому хочеться звернутися до себе, до мешканців селища. Ми вас дуже просимо, ми будемо намагатися, щоб ця організація в нас працювала, так, збільшувалась, розвивалася. А от вас дуже би хотілося, щоб ви віднеслися до нашої організації з розумінням. Ми всіх бажаючих, правильно, навести лад в селищі, запрошуємо до лав нашої організації. Всіх, кому буде потрібна допомога в правовій якомусь, да, в правовій основі, або буде скрутна, є номери гарячої лінії. Ну і от будемо працювати, бо крім нас самих, порядок в селищі не наведе ніхто.